Культурна спадщина під загрозою через вторгнення Росії та відкрите небо. Уповноважена з культури та медіа Німеччини Клаудія Рот, що перебуває з візитом в Одесі, заявила, що уряд країни підтримує прийняття міста в основний список світової спадщини ЮНЕСКО. Вона зауважила, що в Одесі зосереджено чимало культурних цінностей світового значення – від будівель оперного театру та філармонії до колекції рідкісних видань у бібліотеках. Wenn in der Ukraine mindestens 375 Kulturstätten, Einrichtungen. Нині 357 об'єктів культури стали жертвами руйнувань. 137 культових споруд, насамперед це православні церкви, також зруйновано. Це є доказом того, що ця агресія – це війна проти культури. Культура міста, країни – це культура демократії, бо голос демократії виражається і у культурі. І це те, що зараз зазнає руйнування. Мета супротивника – знищити ідентичність мешканців України та Одеси. І ми не повинні цього допустити. Культурорт Одеса ausmacht ist ja sozusagen die Stimme der Demokratie. Зазначу, що заявку на включення історичного центру міста до списку світової спадщини ЮНЕСКО Одеса подала ще у 2009 році. Ухвалення рішення затяглося, але зараз надзвичайна ситуація створила можливість прискорити процес. Поки що не вдається закрити небо над цією Україною, то принаймні в такий спосіб ми закриємо небо над центром історичним Одеси, тому що злочини проти об'єктів світової спадщини – це зовсім іншого характеру виклики для світу. І сам факт обговорення цього питання зараз з колегами-міністрами ЮНЕСКО говорить про те, що розуміння того, що українську культурну спадщину, проти якої теж йде війна, потрібно захищати, в тому числі і в такий спосіб. Нагадаю, Клаудія Рот приїхала до Одеси 6 червня на 2 дні на запрошення міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченка. За цей час проведено зустрічі з обласним та міським головами, а також відвідано Одеську кіностудію, Національний театр опери та балету і Державну філармонію, на продовження реставрації якої Мінкультури Німеччини планує виділити кошти. Також сторони домовились про фінансову підтримку, діджиталізації та збереження культурного спадку України, в тому числі колекції книг Національної наукової бібліотеки. Ми були горді представити частину нашої німецькомовної колекції, яку зберігає бібліотека, і, користуючись нагодою, привертати увагу до результатів і здобутків наших цифрових проєктів. Це було нагодою поговорити про важливість підтримки процесів цифровізації документних ресурсів бібліотеки. І, сподіваюся, це допоможе залучити підтримку міжнародної спільноти у питаннях безпеки фондів не тільки Одеської національної наукової бібліотеки, а й бібліотек України, які зберігають подібні зібрання в тому числі. Зазначу, 21 березня стало відомо, що уряд Німеччини створив мережу інституцій, націлену на захист культурних цінностей в Україні. Як пояснила Клаудія Рот, ініціатива спрямована на збирання, координацію та міжнародне поширення інформації про загрози культурі, а також про потребу у допомозі та пропозиціях щодо її надання. Тетяна Боромбій, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».